Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. Ми на прямому зв'язочку з Андрієм Махалецьким. Власне, він один з ініціаторів проєкту, про який ми зараз розкажемо. Проєкт називається «Хорик Angels». Він є також, Андрій, президентом Асоціації кулінарів України та керуючий партнер ресторану компанії «Рестетіка». І, власне, база вакансій із 15 країн світу. Організація «Хорик Angels» так створила соціальну ініціативу для українців, які шукають роботу за кордоном. І про це ми зараз з вами поговоримо. Я вас вітаю, пане Андрій. Доброго ранку, слава Україні! Героям слава і смерть ворогам. Ну що, давайте почнемо, власне, з вашої організації. Розкажіть про організацію, а потім вже перейдемо до її ініціатив. Дивіться, власне, ми почнемо з того, що проєкт, да, це абсолютно соціальний проєкт, який виник у нас в думці у людей, які працюють в сфері хоріка. Це сфера, яка об'єднує заклади громадського харчування, ресторани, готелі, спа-салони, туристичні фірми, різноманітні взагалі заклади ресторанного господарства, бари, ресторани і тому подібне. І ми розуміємо, що перший раз вона прийшла, власне, до мене така думка, коли я якийсь черговий раз слухав новини і капнула така новина від ведучих загальнонаціонального марафону, що з України виїхало вже більше ніж 4 мільйона українців. І розуміючи про те, що дуже велика кількість наших співгромадян вимушені стати біженцями без засобів існування, без нормальної підтримки, без, скажімо, фінансової підтримки і взагалі з психологічними великими травмами, депресією і тому подібне, виникла ідея допомогти нашим співгромадянам бути такою частиною європейської спільноти. Да? І саме в сфері хоріка. Чому? Тому що я маю великий досвід роботи, я працюю вже в цій сфері більше ніж 20 років, я маю величезні зв'язки серед даних підприємств всередині України, я маю величезну кількість зв'язків поза межами України в рамках от тієї саме Асоціації кулінарів України чи своєї там бізнес-компанії «Рестетіка». І, власне, в мене зародилася така ідея. З нею я поділився своїм бізнес-партнером Артуром Лупашко, він мене підтримав, сказав, да, круто, давай будемо робити. Також я поділився своєю давньою приятелькою і колегою вже понад 20 років Тетяною Гончаренко, це відома готельєрка в Україні, вже теж більше з 20-річним стажем. Вона сказала теж, Андрій, круто, так, підтримую. І враховуючи наші зв'язки, ми почали розвивати цю ініціативу. На сьогоднішній день єдине хочу трошки зазначити, що вже в нас трошки більше, ніж 15 країн. Насправді у нас вже на сьогоднішній день 22 країни є, плюс Україна, це частково вакансії в Західній Україні, де не ведуться активні бойові дії, і більше, ніж 700 вакансій. Це якщо так коротко взяти. Слухайте, ну це реально круто. Розкажіть тоді нам детальніше, як саме виглядає ця база вакансій, як до неї отримати доступ. От якщо людина, наприклад, я умовно поїхала там, наприклад, Литва, ну чи якась країна, яка входить до вашого списку. І що мені робити, як з вами зв'язатися, як мені надякнути, написати умови, чого б мені хотілося, або ж я навпаки не буду обирати, мені просто дадуть готове, чи як все відбувається? Зрозуміло, так. Да. Насправді хочу якраз вам і сказати з приводу Литви, власне, що Литва одна із тих країн, які надає найбільше вакансій для наших співгромадян. Тобто, зокрема, скажімо так, наш сервіс не про і наш проєкт не про працевлаштування, власне, кожної окремої людини, да? А скоріше про пошук вакансій, визначення, що вони є реальними, що це не трудове рабство, що там українцям будуть дійсно платити гідну заробітну плату, що ці підприємства сфери хоріки, знову-таки, ми намагаємось шукати такі, які зможуть допомогти з проживанням нашим громадянам. Яким чином ми шукаємо вакансії? На сьогоднішній день у нас є команда. Команда складається з більше ніж уже 20 людей. Всі ці люди, вони працюють на волонтерських засадах. Тобто 95% з них – це працівники, знову-таки, які
в своєму звичайному регулярному житті є працівниками сфери хоріка, причому частина із них, так само як і я, як і мої колеги, які вже були зазначені до цього, є топ-менеджерами. У нас є HR-директори мереж великих ресторанних, у нас є операційні директори великих ресторанних мереж. І на сьогоднішній день вони підключилися до цієї ініціативи допомогти українцям, про що я вже згадував. Частина із цих людей знаходиться так само за кордоном, були вимушені виїхати. Є у нас, скажімо, волонтери, да, які живуть наразі у Франції, у Німеччині, Італії, Польщі, Чехії, і вони під'єднуються до цієї ініціативи. Власне, яким чином ми, по-перше, скажу, знаходимо вакансії? Це все почалося з наших особистих зв'язків, тобто це там галузеві асоціації в інших державах, зокрема, в першу чергу, це, звичайно, європейські країни, це ресторанні асоціації, це асоціації шеф-кухарів, це асоціації кулінарні, це асоціації готельно-ресторанного спрямування. Далі це особисті зв'язки знову-таки з колегами, які є керуючими або власниками певних готельних або ресторанних мереж, в тому числі, наприклад, це там в Греції, в Іспанії, в Німеччині. Це робота з українською діаспорою, яка проживає вже там кілька років або й деякі навіть кілька поколінь. Вони нам допомагали вийти на компанії, які відкликнулись на нашу ініціативу і були охочими прийняти українців. Це що стосується шляхів пошуку. Знову таки, ми не беремо вакансії просто з інтернету і робимо якісь макетики, розміщуємо. Перед тим, як ми цю вакансію виставляємо, ми зізвонюємося з топ-менеджером, чи точніше з топ-менеджментом цієї компанії, чи з HR-директором, чи з людиною, яка відповідає, там хтось може бути, це інколи це там людина, яка відповідає за зв'язки з громадськістю, інколи це генеральний директор, інколи це там операційний директор. Ми уточнюємо всі особливості роботи, уточнюємо, чи є можливість забезпечити проживанням, чи є можливість забезпечити якимись іншими соціальними моментами, наприклад, взяти в дитячий садочок дітей, тому що більша частина, знову таки, і це логічно, працівників, яких ми допомагаємо працевлаштуватися, це особи жіночої статі, да? Тому що чоловікам заборонено виїжджати. І, власне, коли ми ці всі деталі з'ясовуємо, дуже часто ми просимо ще заповнити роботодавців, але вони не завжди готові витрачати свій робочий час, Google форму, де вони відзначають основні якби вимоги до українців, які вони мають, це там знання мови, мобільність, там бажання працювати, скільки годин вони хочуть, на яких посадах, які там основні скіли чи експіріенс потрібно. Коли ми цю всю інформацію зібрали, ми робимо макет і виставляємо в уже, скажімо, канали, через яку ми поширюємо інформацію. На сьогоднішній день у нас є три канали. Це сторінка в Фейсбуці, це сторінка в Інстаграмі і це є Телеграм-канал. Найкраще на сьогоднішній день у нас працює Телеграм-канал. Найбільше у нас там підписників, хоча і не стільки, як нам би хотілося. Крім того, у нас є ще база електронних пошт, які ми зібрали, і також ми розсилаємо. Власне, і працюємо на сьогоднішній день над лендінгом і LinkedIn сторінкою. Це додатково для того, щоб ще інформувати через ці канали. Я одразу хочу уточнити, зокрема, Телеграм, вибачте, заговорююся, канал так і називається, так? Хоріка Angels. Хоріка.Angels, да, і в Інстаграмі так само, Хоріка.Angels. Можу ще також... Власне, ми в посилання нашого випуску, він там, де буде посилання Ютуб на телеканалі відкритий, додамо активне посилання на Телеграм-канал одразу. Так, да, було супер, дуже дякую. Ще хочу зразу зауважити, чого Хоріка Angels, можливо, чому? Тому що, в принципі, в бізнес-практиці є таке розуміння, як бізнес-ангели, це інвестори, венчурні фонди, це великі бізнесмени, які допомагають новим молодим бізнесам в розвитку, консультують, допомагають порадами, як краще розвиватися, куди вкладувати кошти, які менеджерські, управлінські рішення правильно приймати, скільки коштів і на які інструменти маркетингу, власне, виділяти. От, і ми зрозуміли, що ми, з свого боку, являємося теж такими умовно бізнес-ангелами, але з соціальною метою. Тобто наше покликання – це як людей, які вже мають великий досвід в сфері хоріка, допомогти нашим співгромадянам отримати роботу. І головна, ну, скоріше, не головна, а кілька цілей, які ми ставили перед собою, перед цим проектом. Це перше, знову-таки, допомогти нашим українцям
адаптуватися в іноземному середовищі. По-друге, отримати засоби до існування, тобто, щоб вони не були залежні від якихось допомог там чи держави України, чи тих країн, які їх приймають, могли забезпечити свою сім'ю, своїх дітей, як мінімум, продуктами харчування, житлом і там якимись найнеобхіднішими там засобами гігієни, там одягом. Третя там аспект – це отримати навіть в час війни, отримати якийсь експіріенс і скіли додаткові, які вони зможуть потім використати в Україні, коли повернуться після перемоги нашої держави, а однозначно буде перемога, і вони повернуться і зможуть відновлювати економіку, залучивши вже якісь зразки кращої європейської практики. Ну і четверте – це сформувати образ українців в Європі щирою, працьовитою і висококваліфікованою нацією. Для того, щоб нас, українців, там біженців, не сприймали як біженців з Сирії, з Афганістану, з Іраку. Я там хочу відразу сказати, що я абсолютно не хочу ніяких там робити російських там заключень чи якихось таких неважливих до цих країн, до цих народів, але ті люди, які туди приїжджають через бар'єр мовний, через бар'єр релігійний, через те, що вони не можуть адаптуватися в принципі ментально в європейському середовищі, вони там фактично не адаптуються і не асимілюються в європейській спільноті. А ми хочемо, щоб наші українці змогли асимілюватися в правильному розумінні цього слова, адаптуватися і бути повноцінними членами європейської нації, щоб так нас приймали. Так обов'язково і буде, адже Україна – це Європа. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, як давно запустили цю ініціативу і, можливо, вже є навіть там статистика якась про результати роботи, успіхи? Так, ініціатива була запущена, ну, скажімо, думка, вона виникла десь порядка, напевно, тижнів 5 тому назад. Десь порядка там 5-7 днів ми цю ідею трошки там у себе переварювали, обговорювали, знову-таки скажу, там з Артуром, з Тетяною, шукали наших додаткових ангелів, які нам допомагатимуть. Ну і фактично ми почали, стартанули десь якраз місяць пройшло, як ми стартанули з цією ідеєю. Щодо результатів. Результат, як я вже сказав, це вже більше 20 країн, які ми залучили до співробітництва. Більшість країн – це європейські, і одна азійська країна – це Катар. На сьогоднішній день ми ведемо ще перемовини з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Таїландом. Ну, з Таїландом буде важче, але тим не менше теж у нас є перемовини. Щодо працевлаштування, тут ситуація така. Скажімо, у нас вже є точно кілька десятків працевлаштованих людей. Частина із цих людей працевлаштована в Україні, в західних областях. Це були перші вакансії, які ми закривали, бо це було набагато простіше зробити і швидше. Частина у нас є людей, які відправились в Грецію і працюють в величезній компанії готельєрній північ Греції Халхідіки. Це Sani Hotels and Resorts, компанія мережева. У нас є влаштовані в Болгарії, в Туреччині люди, в Литві, в Польщі. Більш того, у нас вже є експіріенс за останні буквально там 5-7 днів у нас додавались вакансії із таких провідних світових грандів, як Sheraton готельна мережа, як Ritz-Carlton. Це такі топ-гранди, це, як грубо кажучи, Maserati, Mercedes і Ferrari в автомобільному бізнесі. Так от ці мережеві готельні компанії, це гранди, це те, що у всіх на слуху, і будь-яка людина, яка працює в готельно-ресторанній сфері, завжди для себе ставиться як планку, щоб працювати в таких компаніях. Тому у нас можна сказати, що вже є певні успіхи. Звичайно, не такі, як би нам хотілося. Нам хочеться, щоб у нас було декілька тисяч працевлаштованих українців. Нам хочеться, щоб у нас було підписників не менше там 30 тисяч в телеграм-каналі, в інстаграм-сторінці, да? Але оскільки цей весь проект соціальний, оскільки всі люди, які задіяні, вони витрачають свої кошти, свої ресурси фінансові, свої часові ресурси, знову-таки якісь знання і досвід і зв'язки, то ми не можемо повністю віддавати на це, скажімо, 24 години на добу, крім того, що ми працюємо і над іншими соціальними проектами, не тільки над Horeca Angels, це тільки один із соціальних проектів. Тому, звісно, не все так, як нам би хотілося 100%, але у нас однозначно з кожним днем є більше прогресу, у нас більше додається волонтерів. Тільки буквально за вчорашній день у нас додавалось 10 ребят, це теперішні студенти сфери Horeca,
які почули про цю ініціативу, вони загорілися. Запорізький національний університет, і вони вчора додавалися до нашої команди і готові будуть нам допомагати в різних аспектах. Впевнені, що процес піде швидше. Пане Андрій, наскільки важко взагалі без допомоги, без знайомств, без таких соціальних ініціатив влаштуватися на такі так величезні компанії? Ну, для прикладу, там моя знайома виїхала там в ту ж саму Польщу, і аби влаштуватися в Макдональдс, так, відому корпорацію, вона туди ходила разів 5. І то ходила зі знайомими поляками, які допомагали з комунікацією. І вона сказала, що було важко влаштуватися, однак вона влаштувалася. Наскільки важко без допомоги це зробити? Дивіться, ну тут треба розуміти подвійний чинник. Не можна сказати, що це завжди важко. Україна насправді, да, і інколи працює в тому, що вже українці, особливо в Литві, ті самі Польщі, в Чехії, українців знають як гарних кваліфікованих працівників, і дуже багато їх якраз задіяних в сфері готельно-ресторанного бізнесу. І часто їх беруть з руками і ногами, тому що вони працьовиті, тому що вони готові працювати на дещо нижчу зарплату, ніж працюють, власне, громадяни тих країн, яких я зазначив. Вони не перебирають там роботою і тому подібне. Але треба розуміти, що в тій самій Польщі, про яку ви говорите, заїхали на сьогоднішній день вже майже 3 мільйона українців. І, звичайно, що робочих місць не вистачає. Крім того, є така проблема українців, як знання мови. Це дуже великий мовний бар'єр. Це неможливість чи незнання дуже часто якихось законодавчих ініціатив, незнання бюрократичних процедур. Інколи людина по своїй харизмі не готова пробиватися. Я не кажу конкретно там про вашу знайому, звісно, її не знаю, я говорю загалом. Да? Тобто у людей не вистачає якоїсь такої внутрішньої харизми, настійливості, щоб ходити і стукати в двері і вибивати вакансії. Я скажу, напевно, моя точка зору так, що на лінійні посади, я думаю, що не проблема влаштуватися, бо, в принципі, ринок Європи, він не вистачає робочих рук. Якщо ми говоримо вже про більш якісь такі управлінські посади, шеф-кухаря, адміністратора, керуючого, чи там якусь, якщо ми говоримо про міжнародні компанії, про які згадував, там Sheraton або там Ritz-Carlton, і там навіть середня менеджерська ланка, звісно, туди потрапити без рекомендацій і без якихось уже попередніх домовленостей, це, ну, практично, скажімо так, нереально. Пане Андрій, і наостанок, які там топ-5 країн, які найкраще приймають українців, з якими вам, вашій, да, ініціативі працювати найлегше. Ну, окрім Польщі, звичайно, нашої реально народу, нашої сестри, як кажуть. Дякую за запитання. Да, дивіться, насправді можна дуже чітко назвати 5 країн. Ну, звісно, Польща, як ви самі сказали, вона потрапляє, звісно. У нас дуже велика кількість Литва. І це, напевно, один з найбільш братніх народів на сьогоднішній день наряду з Польщею, тому що ця країна і цей народ нас підтримує на всіх фронтах, на дипломатичних, на військових, на фінансових, і в тому числі на фронті допомоги працевлаштування в сфері хоріка. Третя країна – це Словаччина, наш теж такий безпосередній наш сусід, кордон. Дуже за останні буквально тиждень-два у нас дуже величезна кількість з'явилася вакансій в Словаччині. Знову-таки тут, напевно, грає фактор безпосередньої територіальної близькості, схожість мови, схожість культури, схожість там менталітету слов'янського. Да, це все відіграє. Четверта країна – Німеччина. Наразі в Німеччині вже проживає більш ніж півмільйона, ну, не проживає, точніше, виїхало вимушених українців більш ніж півмільйона, плюс в Німеччині дуже активно працює українська громада, українська діаспора. Вони, напевно, почали більш активно займати позицію таку громадську через те, що дуже довгий час уряд Німеччини, політики Німеччини, я думаю, це всі українці розуміють, займали таку, ну, скажімо, давайте м'яко кажучи, не ображаючи наших партнерів, нейтральну позицію по відношенню до України в усіх аспектах, знову-таки там питаннях
надання зброї, політичної підтримки, фінансової. Тобто дуже довго Німеччина вона розкачувалась. Зараз вони там дуже багато чого підтримують, але на перших порах вони дуже сильно вичікувально таку позицію займали, не зрозуміло, куди рухатись. І тому, напевно, громада України вона зайняла більш таку прогресивну, більш таку активну, агресивну, навіть можна сказати, політику, і вони нам допомагають працевлаштовувати в Німеччині. Причому регіони працевлаштування в Німеччині це від півдня там Баварії, закінчуючи там півночем, де вже там межує з Данією. Да? От більш того, знову таки, Німецька асоціація кулінарних союзів, от це один із наших найбільших партнерів. Вони нам по лінії гуманітарної допомоги, яка йде не по урядовій лінії, а по нашій такій волонтерській лінії. Вони що там 10, що 14 днів присилають величезних там або один, або два буса гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування, засобів санітарної гігієнічної. Ми просили генератори надати там для тих міст, які були розбомблені російською фашистською цією армією, і вони нам постійно допомагають. Це треба відзначити, от Німеччина просто топ в даному питанні. І, напевно, п'ята країна, ну, скажімо, я б, напевно, відзначив би Іспанію. Скоріш за все, що це, напевно, Іспанія на цьому. Хоча у нас дуже велика кількість є пропозицій, вакансій з Уельса, що дуже дивно для мене. Знову-таки, це було відгукнулися по особистим зв'язкам з Уельською асоціацією кулінарів. Але для українців проблематично все-таки в Уельс потрапити, бо візові є обмеження, да? Плюс Уельс – це для українців щось дуже далеко. Плюс треба не забувати, що в Уельсі є ще питання, крім того, що там є англійська мова, але там є і специфічна, да, своя ходить уельська або уельська, гальська мова. У них є, ну, якби теж такі внутрішні британські аспекти, я думаю, всі там це розуміють. І тому українці туди не дуже щиро бажають відправлятися. Але вакансій достатньо багато. Ну що ж, я впевнена, що ваші всі мети вашого проєкту здійсняться, і українців ще більше поважатимуть та цінуватимуть у світі, адже, ну, наразі, будемо чесні, бути українцем – це вже національний такий світовий навіть бренд. Пане Андрій, я дякую, що з нами зв'язалися, дякую, що приділили нам час, і взагалі дякуємо за вашу ініціативу, ваш проєкт і вашій команді величезне спасибі за українців, яким допомагаєте за кордоном. Я нагадую, що ми ще не спілкувалися з Андрієм Магалецьким, одним з ініціаторів проєкту Хоріка Angels, президентом Асоціації кулінарів України та керуючим партнером ресторанної компанії Рестетіка. Дуже вам дякую за ефір. Дякую, що поспілкувалися. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Тримаємося, за нами перемога! До побачення! Гарного дня! І вам до побачення!